Цьогоріч у 6 зонах виявили бажання змагатися 39 команд дитячих спортивних шкіл та дитячо-юнацьких футбольних клубів. Переможцями, як вже на цей час відомо стало, переможцями стали це команди Снятинської ДЮСШ, Колос, Рогатинської ДЮСШ, Косівської ДЮСШ, а також команди з Івано-Франківська. Футболісти Долинської дитячо-юнацької спортивної школи стали переможцями у всіх трьох матчах. Проти Калушського району виграли 2-0, проти Калуша 3-2, а проти Рожнятіва 5-2. Уже незабаром Івано-Франківську 8 кращих команд розіграють призові місця. Тренер долинських юнаків вважає, що його команда готова до випробувань. У Франківську завжди команди дуже сильні. Але ми будемо старатися, і я думаю, наша команда готова приймати участь в фіналі. А як вийде, ніхто не знає. Також наступними вихідними в Долині пройде всеукраїнський турнір «Кубок Волі». На змаганнях планують провести благодійну акцію. Всі зібрані кошти, які будуть від внески зараховані від команд, батьків, різних благодійників, ми плануємо передати двом бійцям і учасникам антитерористичної операції пораненим на Майдані.